Армія Башара Асада застосувала бомби з хлором в передмісті Алеппо. Про це заявляють медики і волонтери, які працюють у зоні конфлікту. Кажуть, постраждало близько 100 людей. Сирійська влада запевняє, до хімічної зброї армія не вдавалася. Міжнародне право забороняє користуватися хлором як зброєю. Попри це, за даними ООН, сирійські військові застосовували цей газ щонайменше двічі.